Ржевская ТВ продолжает работу в прямом эфире. Говорим о главном сейчас. С вами Александр Новицкий. Я Лесина. Здравствуйте. Ну что ж, продолжается празднование самого лучшего, самого светлого дня, на мой взгляд. Это Международного женского дня, 8 марта. Каждый праздник может быть последним, который называется именно так, но все равно мы выделим в своем календаре хотя бы один раз в год день, когда женщины будут для нас, не знаю, даже больше, чем все. Лучше бы делали это каждый день. С праздником вас! Дякую. У нас в гостях медиа-эксперт Светлана Бондарь. Светлана, здравствуйте. Доброго дня. Светлана, мы говорили сегодня с Анной Поздняковой о том, как тяжело ли быть вообще в принципе женщиной-политиком, женщиной-депутатом. Что касается медиа, телевидения, радио, газеты, ведь быть журналистом и медиа-персонажем, скажем так, достаточно сложная работа. Она не менее опасна и ответственна, чем у депутата. Расскажите, как это? Це цікаво, в першу чергу. І мені здається, що тут абсолютно неважливо, чоловік ви чи жінка. Тобто, якщо ви займаєтеся тією роботою, яка вам приносить задоволення, тобто сродна праця за сковородою, то все легко, все добре, і ви отримуєте задоволення, ви живете наповненим життям. Ведь очень долгое время женщины не воспринимали в этой профессии. Я даже помню, когда я закончила университет и пошла работать спортивным журналистом, на меня смотрели и воспринимали как девочку, которая пришла для того, чтобы найти себе жениха. Не более того. Я думаю, що це все ж таки пов'язано було з тим, що спорт пов'язували в основному із чоловіками. Тобто коментатори були у нас, в основному спортивні журналісти, були чоловіки, вони там міцно обійняли всі вершини. І тому, звісно, вас сприймали, скоріше за все, просто як дівчинку, яка вирішила покрасуватись на телебаченні. Давайте будемо справедливості раді говорити, як появились спортивні журналісти, собственно, спортивні журналістики, а теперь пресловутые коментаторы. Они либо от Бога, скажем так, люди, интересующиеся этим видом спорта, либо это люди, которые от спорта все-таки дошли до журналистики. И в этом смысле, и до комментирования спортивного, в этом смысле есть примеры успешных женщин-комментаторов, которые из спорта. Они очень красивые, кстати, есть очень красивые спортсменки, которые стали телерадиоведущими. А чому ви так дивуєтесь? Я сразу говорю, подождите, ніхто вас не притісняє. Ні, але ну давайте будемо відвертими, тобто тривалий час надавали перевагу чоловікам. Тобто якщо набір якостей, компетентностей був однаковий у чоловіка і жінки, то надавали перевагу чоловікам, це правда, так було. І давайте не будемо також робити вигляд, що зараз теж немає у певних галузях, в певних професіях такої дискримінації. Мені кажется, навіть в журналістиці це существує, коли редакція іще журналіста, вона дасть предпочтення мужчині, тому що мужчин менше, якщо ми говоримо, наприклад, про наш регіон. Я думаю, що все залежить від того, якою саме роботою мають займатися. Тобто там журналістське розслідування швидше за все будуть шукати чоловіка, хоча знову ж таки ніхто не знає, можливо, жінці буде і легше здобути якусь інформацію, тому що ніхто не буде її підозрювати в цьому. От откуда беруться ці стереотипи? Це стереотипи, тобто вони створені з кінематографу, із тих же самих ЗМІ. Тобто це те, що ми бачимо навколо себе. І, наприклад, це свято, яке ми сьогодні святкуємо, це ж теж все перегорнули з ніг на голову. Ну, слушайте, як вийшло? Мені коли-то було цікаво, откуда взялся матріархат, чому він трансформувався, скажімо так, обратно в патріархат, який зараз імею, і ми намагаємося зараз урівновесити цю ситуацію. Ізначально матріархат возник на той момент, коли было понятно, что женщины главнее мужчины. Как это выяснили? Она могла подарить жизнь. Никто не понимал, как это происходит, но в какой-то момент, какой-то момент времени женщина дарила жизнь новую, и это было круто. Но со временем выяснилось, что подарив жизнь, она должна очень долгое время находиться рядом с этой жизнью и выпадает из социальной жизни своего племени. То есть она не может ходить на охоту, отстаивать какие-то интересы своего социума. И вот тут момент и начался, что женщина занимается больше хозяйством, раз уж она все равно дома. Пускай он не сидит просто так, что-нибудь сошьет еще, приготовит в конце концов. Современные женщины долго дома не сидят. Да, но и вот тут, а мужчины, ну, как бы больше заняты там. Поэтому здесь нет вины мужчин, простите. Саш, ты сегодня целый день оправдываешься. Так мы же не будем шукати виноватых. Я так розумію, що нам треба шукати шляхи,
яким покращити ситуацію там, де ситуація дійсно не дуже хороша. Скажімо, в місті вже набагато легше, да? Тобто вже є там пральна машина, вже є навіть машина, яка посуд миє наш, так? Там можна няню запросити, дитячий садочок, але ж давайте будемо говорити правду, є села, де садочки або немає взагалі, або там немає місць, і дійсно жінка змушена бути вдома і вести домашнє господарство, а можливо вона мріє вчителювати. І, можливо, вона б могла подарувати свої знання і вміння десяткам дітей, а не одній своїй дитині. Якби в неї була можливість, щоб дитину певний час доглядав. Це залежить від жінки. От жінки. Ніхто не заставляє її сидіти вдома і дивитися, як посудомоїчні машини роблять свою роботу. Ні, дивіться, насправді, знову ж таки, заробітні плати на державному рівні у нас всі однакові. Да? Тобто, скажімо, там професор-доктор наук в університеті, чоловік, він буде отримувати рівно стільки ж, скільки жінка. Але коли ми говоримо про якісь приватні фірми, так, то ну, існує така традиція, що чоловіку треба принести у клювику додому більше грошей. І тому за одну і ту ж саму роботу в Україні дуже часто чоловіки отримують значно більше. Так виходить є статистика. Ситуація. Ну, руйнувати стереотипи. Руйнувати стереотипи, вимагати. Дуже часто, чому так трапляється? Тому що жінка погоджується з цим. Потому что нам с детства внушают, что женщина, независимо от того, чем она занимается, что она должна делать? Она должна воспитать ребенка, она должна приготовить завтрак, обед и ужин, убрать квартиру, встретить мужа довольная, счастливая, с улыбкой, прической, макияжем и при этом еще и заработать деньги. Скажите, будь ласка, вы кому-то что-то повинні? Я ви нет. Особисто. Ну так шлях до руйнування стереотипів через усвідомлення. Совершенно верно. Я не считаю, что я должна, но я считаю, что это не то, чтобы моя обязанность, но это одна из функций, которая дарована мне природой. То есть функция чего? Функция обеспечивать уют в доме. Ну, це ваш вибір. Це абсолютно ваш вибір. Є чоловіки, які справляються з цим набагато краще. Вот, кстати, тобто, пожалуйста, я теж хочу сидіти вдома. І смотріть, як сохне белье, ей-богу. Чого так, а що вам заважає робити те, що ви хочете? Ну, тому що на мені є груз соціальної відповідальності, я должен обеспечувати, як мінімум, свого ребенка. Дивіться, давайте візьмемо статистику. Зараз уже, звісно, з'явилися чоловіки, які можуть собі дозволити да, бути незрозумілим суспільству і йдуть в декретну відпустку. Але будемо відвертими, це поки що поодинокі випадки. Що заважає чоловікам піти у декретну відпустку? Навіть грудні, тоді, як мінімум, навіть можна кормити ребенка. Добре, коли вже дитина... Зараз є такі пристрої, ми не будемо зараз да, про ну, ці речі говорити, але зараз можна все це зробити. Ні, і якщо в родині жінка навіть заробляла більше за чоловіка, все одно дуже часто чоловік не йде на те, щоб залишитися з дитиною, навіть за умови, що дитина на штучному вигодовуванні. Тому що мужчина лідер, на мужчині більше відповідальності. Але почитайте «Москва слезам не вірить». Такий стереотип. Главний герой не мог восприйняти жінку, якщо вона заробляє більше. Ну так, і досі це ще побутує у суспільстві. Чудова книжка Артемія Чапая є «Тато в декреті» називається. От я дуже рада, що вона там уже там другий наклад іде, і все більше і більше чоловіків читають. І, мабуть, десь там уже крига скресне, і вони зрозуміють, що нічого в цьому поганого немає, можна кайфувати. Абсолютно нет нічого плохого. Ну, а що касається домінування, скажімо так, давайте чесно говорити, многих жінок, особливо феміністок, оскорбляет, как они понимают, доминирование мужчин в социуме над ними. Но опять же, здесь это даже не менталитет, это даже не исторические какие-то особенности. Традиционно в парах мужчина должен быть немного старше, потому что взросление организма, мы прекрасно об этом знаем, пубертатный период, девочки взрослеют раньше, а мальчики взрослеют позже, зреют, будем называть своими словами. Именно поэтому пары рекомендовано исторически складывать так, чтобы мужчина, который немножко отстает в этом развитии, был старше. Это не стереотип. Дивіться. Раніше одружувалися дуже рано.
сьогодні все ж таки, і вже і в Україні, одружуються, ну, ближче до 30. Уже йде така тенденція. Ну, 25+. Уже коли 25+, уже абсолютно зрівнюється чоловік із жінкою у розвитку. Тому я маю на увазі навіть у фізіологічному, про який ви говорили. Абсолютно немає різниці. Тобто ви робите самі вибір. Кого ви хочете кохати? Якщо ви покохаєте людину, яка старша за вас на 2-3 роки, та навіть 10-20, це вас зупинить? Знаєте, мені складно відповідати на цей питання, тому що мій відповідь не буде маркерним. Я не отношусь к социальной выборке, которую можно задавать этот вопрос. У меня так, немножко другой. Подтверждение слов Светланы, могу сказать, что среди моих знакомых есть люди, где и мужчина старше, и женщина старше, и разницы между этими парами нет никакой. И дуже часто буває так, що та жінка, яка старша, вона розуміє, що вона старша, і вона доглядає за собою набагато краще, і з часом той чоловік може виглядати навіть старше за старшу дружину. И такое бывает. Все, женщины идут, мне кажется, они захватывают планету. Светлана, в медиапространстве насколько активно сегодня освещается вопрос женщин? Как часто пишут о женщинах? О ком пишут чаще? Мужчины или женщины? Я в своем видании намагаюсь отримати баланс и щодо експертів, і щодо висвітлення проблем. Наприклад, у нас був матеріал чудовий, присвячений реабілітації дружин, чоловіки яких захищають нашу батьківщину в зоні АТО. Тобто про це також треба говорити, тому що про цих чоловіків ми говоримо, а ці жінки також потребують цієї реабілітації і є певні проблеми. І також суспільство певною мірою їм повинно завдячувати, тому що їхні чоловіки, вони їх відпустили і вони там захищають нашу державу. Ми навіть посмотримо на список експертів-політологів. Більшість мужчин. Ми намагаємося тримати, не завжди вдається, але ми намагаємося тримати баланс. Більше того, навіть у нас є рубрика там «Особистість», я теж намагаюся слідкувати за тим, щоб чоловіки, щоб і жінки були, і чоловіки, щоб ми дотримувалися цього балансу. Вдається? Вдається. Я думаю, що вдається. Там може бути, там, якщо вибірку брати яку, якщо за весь час, то буде 50 на 50. Якщо там якийсь місяць, то, можливо, там будуть превалювати жінки чи будуть превалювати чоловіки. Для чого потрібен цей баланс? Для того, щоб жінка посіла належне місце у, як активний представник соціуму. Тобто, щоб бачити, що в нас є активні, успішні жінки, які мають дітей, які мають затишок у своїй родині, але які ще і роблять щось для цього суспільства. Та лиш би успівали, я ж не спорю. Лиш би, їм же ж можна допомагати, правда? І тоді буде все чудово. Совершенно верно. Вот вопрос воспитания детей и разделения обязанностей, он стоит достаточно жестко, с одной стороны. С другой стороны, выбор всегда идет, что давайте мы освободим папу от пеленок, но пускай папа зарабатывает немножко больше денег. И опять идет перекос. Мне вообще кажется, что женщины специально, вот знаете как, мы слабый пол, но хотим больше привилегий. Мне кажется, что женщины должны первые отказаться и перестать называть себя слабым полом. Мы слабый никому пол. Ничего не повинны. Вот, пожалуйста. Та жінка, яка хоче себе вважати слабшою, нехай вважає себе слабшою. Це все вирішується, якщо ми говоримо про родину, да, то це все має вирішуватися в родині. Але суспільство не має засуджувати жодну з моделей поведінок. От як в родині домовилися, як їм зручно, як їм комфортно. Комфортно, що жінка готує, прибирає, дивиться. Їй повинно бути комфортно. Якщо їй зручно, а чоловік заробляє гроші, така модель має право на існування. Якщо чоловік хоче посидіти з дітьми і приділити їм увагу, і дати їм чоловічого виховання, якщо це особливо хлопчики, але і дівчатка також цього потребують, нехай буде так. Тобто суспільство не повинно реагувати, тикати пальцями, да? Тому що дуже багато чоловіків, вони, можливо, і хотіли б більше проводити часу з дітьми. Да? Там, вони знають, що їм скажуть їх друзі. Так, так. Як на це відреагує оточення? Бо піти там, в якусь сауну, і навіть в спортивний клуб, підкачатися – це чоловіча робота, а прогулятися з дитиною ввечері, на санчатах покататися в парки, це вже... Ви говорите о тому, що сьогодні наше общество повинно прийти до договірних відносин во всіх сферах? Я вважаю, що людина має робити те, що вона вважає за потрібне, те, що хоче, але не заважаючи при цьому інше. Тобто, якщо моє «хочу» не виходить далі за «я можу» і я комусь
не заважаю, тобто, то я маю робити те, що я хочу робити. Лично у вас це виходить в житті? Так. Мене оточують дуже люди з подібною філософією, і тому все гаразд. Я, мабуть, не відчувала на собі жодного разу там ні скляної стелі, про яку часто говорять жінки, тому що, мабуть, поряд зі мною ті люди, які сповідують ті ж самі цінності. Хотіла б, щоб всім в житті жінкам повезло так, щоб можна було зробити правильний вибір. Світлана, ми благодарим вас за те, що прийшли сьогодні к нам. Поздравляємо вас з праздником весни і права вибору. Дякую. Светлана Бондарь, медиаэксперт, была нашим гостем. Прервемся ненадолго, после продолжим наш разговор. Оставайтесь на Думской ТВ, будет интересно.